Моторошне ДТП. Одна людина загинула, ще троє отримали травми. Трапилася аварія близько першої ночі на перехресті вулиці Любінська-Петлюри. За попередніми даними, автомобіль БМВ їхав від аеропорту в напрямку центру. На швидкості врізався у «Деолано» з приватної охоронної фірми, який звертав ліворуч. Від удару авто сильно зім'яло та відкинуло на узбіччя, через що пасажир «Деоланосу» загинув на місці. Ще трьох людей з різними травмами довелося діставати з машини рятувальникам. Загалом операція з їхнього порятунку тривала близько години. Опісля постраждалих госпіталізували. До слова, за минулу добу на дорогах Львівщини трапились 59 ДТП. Загиблого пасажира деблокували за допомогою ручного інструмента, а вже водія з «Деоланоса» деблокували за допомогою спеціального рятувального інструменту, тому, власне, трохи затягнулася сама рятувальна операція. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.